вас вітає прес-центр «Відкритий». Мене звати Анна Гримончук. Поговоримо про таке. Перевищення швидкості та прострочені штрафи. У яких випадках можна попрощатися зі своєю автівкою? Про це говоримо з Іваном Легостаєвим, начальником Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Пане Іване, я вас вітаю. Вітаю. Що ж, на яких взагалі підставах Мін'юст, Державна виконавча служба разом з патрульними можуть вилучати автомобілі? Так, представники Державної виконавчої служби можуть проводити певний комплекс заходів, але, якщо вірніше сказати, це є тимчасовим затриманням транспортного засобу. Підставами є закон України про виконавче провадження для тимчасового затримання, є постанова безпосередньо державного виконавця, який виносить в порядку, передбаченому законом України про виконавче провадження. Ця постанова надсилається до органів поліції, і вже вона є обов'язковою для виконання, і вже органи поліції в результати розшуку або просто виявлення певного транспортного засобу вже його тимчасово затримують, направляють на спеціальний майданчик або стоянку, це, як в народі кажуть, штраф-майданчик, і направляють його туди, і потім, є кілька варіантів розвитку подій, як то кажуть. Але якщо ми зараз кажемо саме про підстави, то підставами є закон про виконавче провадження та безпосередньо постанова державного виконавця. Це що стосується саме Державної виконавчої служби та Міністерства юстиції. Органи поліції також можуть тимчасово блокувати, наприклад, транспортний засіб спеціальними засобами, або його направити на спеціальну стоянку, якщо він, наприклад, перешкоджає руху, якщо там зайняли місце особи з інвалідністю, або особа, яка керує транспортним засобом, який возить особи з інвалідністю. Тобто, або якщо цей транспортний засіб має інші порушення, тобто у поліцейського є підстави вважати, що цей транспортний засіб скоїв будь-яке з порушень у сфері дорожнього руху. Це окремо. У них є свої правила, тобто Кодекс України про адміністративне правопорушення, і вони керуються цим документом. Якщо казати про Державну виконавчу службу, то ми керуємося законом про виконавче провадження. Тут, до речі, хочу запитати, чи можуть фактично вилучати автівки також, як в місті інспекція з паркування? Так, інспекція з паркування також. Є певний перелік випадків, наприклад, за порушення правил паркування транспортного засобу. Якщо цей транспортний засіб перешкоджає руху автомобілів або пішоходів, будь-яких пішоходів, або створює загрозу для автомобілів інших або пішоходів, то інспектора з паркування, які є у містах, в населених пунктах, вони мають право також тимчасово затримувати машину і доставляти її на спеціальний майданчик. Власне, Мін'юст, Державна виконавча служба, а за що вилучають автомобілі? За що? Це може бути багато за що, як то кажуть. По-перше, повинен бути борг. Це може бути борг між фізичними особами, які там встановлені рішенням суду, наприклад, є постанова державного виконавця і, відповідно, може бути вилучення. Це може бути заборгованість по аліментним платежам. І, якщо ближче до теми нашої бесіди, це може бути і не заборгованість зі штрафів або платежів на користь держави за порушення правил дорожнього руху. Тут зразу скільки має бути штрафів, аби автівку вилучили? Навіть достатньо одного штрафу, який не був сплачений, і для того, щоб вилучили автівку. Тобто весь комплекс дій, які повинні бути вчинити державні виконавці, це неважливо навіть його сума. 50 гривень або там 40 тисяч гривень, неважливо. І одного штрафу достатньо, для того, якщо він не сплачений, щоб автівку тимчасово вилучили. Скільки таких порушників в Україні, в нашій області?
В Україні, зараз вам не скажу, в нашій області близько 17,5 проваджень, тобто порушників трохи менше, відповідно за порушення правил дорожнього руху саме. І, до речі, хочу сказати, що за там 10 місяців поточного року майже 40 мільйонів гривень Державна виконавча служба Дніпропетровської області, тобто всі державні виконавці, спрямували до бюджету. Я ще раз перепитаю, 17,5 тисяч чи майже 17,5 тисяч виконавчих тисяч проваджень. Угу. Так, тобто порушників на кожного порушника може бути декілька проваджень. Скільки точно порушників, я не можу сказати. Але проваджень знаємо, проваджень майже 17,5 тисяч було. Якщо грошей для погашення боргів порушник немає, не знайде. Тут треба сказати ось про що. По-перше, якщо грошей він не знайде, тобто державний виконавець вчиняє певний перелік дій, який передбачений законом України про виконавче провадження. Він, по-перше, виявляє, чи є взагалі у боржника не тільки гроші, а яке, наприклад, права інтелектуальної власності, інше майно, на яке можна звернути стягнення. Чи є в нього стипендія, пенсія, заробітна плата. Тобто, і якщо цього немає, він накладає арешт на майно боржника, в тому числі рухоме майно, виносить відповідну постанову, і потім органи патрульної поліції зупиняють цей транспортний засіб, на котрий накладений арешт. Тимчасово, якщо немає підтвердження відповідної сплати або постанови про закриття, вони його переміщують на спеціальний майданчик. Далі державний виконавець приходить на цей державний майданчик з вимогою і вилучає цей транспортний засіб вже з державного, це може бути державний або комунальний, з спеціального майданчику і передає його для реалізації в передбаченому законом порядку до державного підприємства СЕТАМ. І вже СЕТАМ реалізує цей транспортний засіб, і за рахунок отриманих коштів він перераховує їх до Державної виконавчої служби, яка проводить відповідне розподілення цих коштів і погашає борги боржника. Як повернути автівку? Якщо вона тимчасово була, скажімо так, вилучена, то необхідно, по-перше, сплатити штраф, сплатити виконавчий збір, сплатити виконавчі витрати. Після того, як це все сплачено, з відповідними документами володілець автівки звертається до оператора. В середньому. Зараз я скажу, він звертається до оператора, спеціального майданчику і забирає. Що хочу сказати, по-перше, хто може звернутися? Це не тільки володілець, наприклад, це може бути директор підприємства, яке є власником цього авто, або особа, яка внесена до відповідного реєстру як користувач цього транспортного засобу, або особа, яка везла цей транспортний засіб на територію України. Тобто не тільки безпосередньо володілець може бути. Скільки приблизно коштує? Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1102, яка була прийнята, здається, 2008 року, 17 грудня, є плата за транспортування та зберігання. Вона залежить від маси автомобілю та кількості днів, які залишається автомобіль на спеціальному майданчику. Наприклад, якщо автомобіль до 2000 кілограм, до 2 тонн, як то кажуть, то це 600 гривень. Якщо це 2-3 тисячі тонн, це 750 гривень. Якщо більше 3 тисяч тонн, то це, не пам'ятаю, 800 або 850 гривень. І 120 гривень стоїть оплата за кожен день перші 7 днів, а потім 20 гривень в день вона встановлена відповідно до цієї постанови за кожен день, який авто знаходиться на спеціальному майданчику. Тобто порушник це все оплачує з квитанціями, їде на штрафмайданчик, як у народі кажуть, так, і йому віддають автівку. Скажіть, чому довелося запровадити такі от вимушені заходи?
Ці заходи, вони не є новими, вони передбачені були і раніше, але завдяки роботі Міністерства юстиції України, команді, також Національної поліції, тобто змінилося, покращився документообіг. Наприклад, сьогодні постанова державного виконавця про арешт транспортного засобу, якщо він підписує своїм електронним підписом, вона в електронному вигляді надсилається за допомогою електронної системи до органів МВС, так скажемо. І вони вже її приймають і до виконання. Це значно спростило документообіг, і тому зараз краще вже стало реалізувати функції державної виконавчої служби. Ну і водії, як мінімум, бояться розпрощатися так зі своїми автівками. Так. Чи будуть питання? Так. Підкажіть, чи правильно я зрозуміла? Ось може бути, можуть забрати автівку навіть за один штраф? Так. Тоді, вилучити. Тимчасово. Як працює механізм? Ну, да. Тимчасово, я розумію. Так. Тобто це повинен бути якийсь термін, в який не сплатили, чи як? Справа в тому, що за загальним правилом штрафи сплачуються впродовж, постанова, наприклад, виноситься постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. 15 днів на оплату, 10 днів на пільгову оплату, можна 50% сплатити, якщо прожив 10 днів. Якщо протягом 30 днів не було сплачено відповідний штраф, то орган, наприклад, який виніс, притягнув особу до адміністративної відповідальності, він направляє її до примусового виконання, вже до державної виконавчої служби. І тільки тоді виконавець вживає заходів, за які я говорив, щодо розшуку майна боржника, щодо розшуку його доходів, він перевіряє, чи зобов'язує його подати декларацію, якщо він її не подавав, вживає всі передбачені заходи, і якщо вже недостатньо коштів на рахунках для сплати, тобто він виносить постанову про розшук майна боржника і арешт її, і вона в електронному вигляді доставляється до органів МВС, і вони вже розшукують та арештовують майно. А в який термін? Тобто це від отримання штрафу до конфіскації тимчасової, який термін може пройти? Термін, я сказав, що якщо протягом 30 днів особа не сплатила штраф, то органи надсилають до МВС, до органів Державної виконавчої служби цю постанову. Якщо, наприклад, поштовий пробіг може бути там добу або три доби, наприклад, і державний виконавець не пізніше наступного дня виносить постанову про відкриття виконавчого провадження. Далі він вживає всі заходи, і це там в залежності від завантаження, від цього, але це швидко досить відбувається, і там день, два, три може пройти, і все, і далі Національна поліція та ж сама починає виконувати. Але як вона знайде автомобіль, ми не знаємо. Тобто він може взагалі не пересуватися будь-яким містом або дорогою. Це вже залежить від того, як Національна поліція швидко знайде та арештує автомобіль. А чи є поділ цих проваджень на аліменщиків, на тих, хто отримав штраф? Не зовсім зрозумів питання. Поділ, кожне виконавче провадження, такого спеціального поділу немає. Воно відкривається за якимось зобов'язанням, там майнового, не майнового характеру. Це умовний поділ, який проводиться. Тобто постанова виноситься про, наприклад, стягнення коштів з боржника. Підставою для цього є, наприклад, виконавчий лист, підставою для кого є певне рішення суду, а воно вже стосується аліментів, стягнення боргу або передачі майна, наприклад, певного іншої особі. Це такого аліментні, не аліментні, спеціального поділу немає. У мене ще буде питання, власне, таке подвійне. В чому відрізняється взагалі вилучення авто та конфіскація повна? І як можна безкоштовно отримати автівку? Там от я знаю, що Мін'юст працює разом із СЕТАМ. І, власне, як отримати, чи хто може отримати безоплатну передачу транспортних засобів? Так, це дякую. Ті, які вже конфіскували повністю, я правильно розумію? Так, дякую. Поясніть. Я зараз уточню. Мін'юст, він не то, що співпрацює з СЕТАМ. СЕТАМ – це державне підприємство в системі Міністерства юстиції. Тобто це система електронних торгів, арештованих майном. Тобто вона на прозорих процедурах, на електронних майданчиках реалізує майно, яке, певне майно, яке було
було передано органами Державної виконавчої служби. Щодо конфіскації. Конфіскація будь-якого майна можлива тільки за рішенням суду або постанова, як одна із різновідностей рішення суду, тільки є спеціальний порядок, який регулюється спеціальною постановою 985, яка 2002 року була ще прийнята. Є спеціальний порядок щодо поводження з реалізації арештованим майном і передом до органів Державної виконавчої служби. Тобто, наприклад, якщо за порушення якихось митних правил або ще щось до особи за відповідною постановою застосовано захід як конфіскація майна, то це майно може бути, тільки це майно може бути якось конфісковане. Далі воно продається, або якщо воно не продається, то на електронному майданчику ДПС там є відповідна вкладка, де можна знайти майно, яке вона так і називається, для безоплатної передачі. І це майно може бути безоплатно передано. Але безоплатна передача майна, вона не може бути будь-якій особі. Це певний перелік осіб. Органи державної влади, органи соціального захисту населення, органи освіти. Це, до речі, будинки, які дитячі будинки сімейного типу. Це заклади, де виховуються діти-сироти. Це військові, наприклад, наші. От їм може бути передано майно, в тому числі і транспортний засіб. Там не тільки, до речі, є транспортні засоби, там багато різного майна може бути і одяг, і телефони, і навіть якась посуд і таке інше. А що для цього потрібно зробити, наприклад, людина, ветеран АТО або ООС? Так. Їй треба подати особа, заявку. Так, яка має право, вона заходить в електронному вигляді, подає заявку, і якщо вона має право, то все там, якщо інший хтось її не випередив, то все там передає їй це майно. Далі. Треба встигнути бути першим. Треба встигнути бути першим, так. Часто такі випадки у нашій області, коли передають? Доволі часто, і є навіть майно, яке досі ніхто не забрав, але в цим можна легко ознайомитися на сайті ДПС там. Дякуємо за цікаву таку інформацію. Чи буде ще питання? Наразі питань немає. Будемо закінчувати нашу прес-конференцію. Нагадую, що в наших гостях був Іван Лихостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Говорили про те, у яких випадках можна попрощатися зі своєю автівкою, та навпаки, як можна безоплатно, тобто безкоштовно отримати у своє володіння автомобіль. І взагалі, хто це може отримати. Я нагадую, що ми працюємо за карантинних умов. Доєднатися до нас, долучитися ви журналіст або спікер нашого прес-центру можна за умови сертифікату про завершений курс ковід-вакцинації, негативний ПЛР-тест, зроблений не раніше, ніж за 72 години, або ж експрес-тест на вилучення антигена, зроблений не раніше, ніж за 72 години, або ж це є довідка про одужання з порталу «Дія». Просимо вас дотримуватися карантинних правил, бережіть себе та своє здоров'я. З вами була Анна Гребенчук. Побачимося незабаром.